Російські окупанти не припиняють бомбардувати територію України ракетами різного радіусу враження. Б'ють, як правило, не тільки по військових об'єктах, але й по житлових будинках та мирному населенню. Вихідними мішенню загарбників стала Кіровоградщина. Після масованих обстрілів мешканці Кропивницького та вимушені переселенці всерйоз занепокоїлись про свою безпеку та воліють більше не ігнорувати сигнали повітряної загрози. Де ховаються під час сирен? В домашніх стінах чи йдуть до укриття? З'ясовували наші журналісти. Уже більше 5 місяців Україна чинить героїчний спротив російській армії загарбників. Успіхи на полі бою в окупантів мінімальні. ЗСУ тримають оборону по всій лінії фронту та готуються перейти в контрнаступ. Через безпорадність у дуелі з українськими захисниками на передовій росіяни вдаються до ракетного терору та цілять в цивільні об'єкти та по мирним людям. Усе задля того, аби посіяти серед українців паніку та викликати капітулянські настрої. Найбільше потерпають від ракетних ударів жителі Харківщини, Миколаївщини, Одещини, Дніпропетровщини, Запоріжжя. А минулої суботи мішенню рашистів стала і територія Кіровоградщини. Російські окупанти випустили по області 13 крилатих ракет. Снаряди влучили по військовому аеродрому в Канатовому та в об'єкт залізничної інфраструктури. Внаслідок прильотів загинули 2 працівників відомчої охорони та 1 військовий. Ще 19 дістали поранення. Також серйозних ушкоджень зазнали кілька житлових будинків у межах міста. Масована ракетна атака на Кіровоградщину стала холодним душем для його мешканців, які впродовж кількох останніх місяців встигли призвичаїтися до звуку сирен. Ба більше, змусила знову пригадати про правила безпеки, коли є загроза з неба. Ігнорувати сигнали сирени більшість кропивничан та вимушених переселенців припинили. А от де перечікують небезпеку – в домашніх стінах чи прямують в укриття – з'ясували наші журналісти. Я намагаюся піти в укриття, якщо це дозволяє можливість. Я розумію, що це потрібно робити, тому що загроза є завжди, на жаль. В коридорі. Чому так? Не страшно? Немає пересторог, що може прилетіти будь-де? Напевно, все-таки маленька вірогідність. І в нас достатньо далеко знаходиться наше укриття. І не знаю, чи встигнемо ми добіжати, тому краще, напевно, все-таки в коридорі. В сховище запрятатися. Завжди дотримуєтесь цього правила, чи буваєш? Завжди. Або зв'язков. А чому? Правила є правила. Ну, обично ми сидимо вдома, не виходимо, в коридорі сидимо. Не страшно? Ми з Харкова. Страшно було в суботу утром, а так обично в Харкові страшніше. Більше переживаєш за тих, хто там. Залишаємось вдома, там, де це передписують відповідні правила, тобто правила двох стін і все подібне. Ми реагуємо, ми зараз живемо на сйомній квартирі, і ми в коридорі в квартирі пересиджуємо, поки повітряна тривога, тому що не знаємо, де було сховище. Ми не так давно в місті, тому ми поки в коридорі, тому що поруч шахта ліфта і дві стіни. Ждемо щось. Ну, не спимо. А де чекаєте? В квартирі. Мені каже, мені здається, що страшніше вийти в темну ніч, ніж бігти, ну, десь щось. Ну, тут ще не падає, скажімо так. Не дуже страшно. Біжимо в убежище. Ну, тому що страшно, з маленьким дитином. У мене дитина боїться. Тим часом очікувати, що ракетні обстріли по українським містам припиняться найближчим часом, марно, заявляють експерти. За даними української розвідки, росіяни застосували 50-60% своїх високоточних ракет типу «Іскандер» і «Калібр». Втім, у резерві мають ще чимало ракет радянського зразка із середнім радіусом ураження. Їхня точність хоч і нижча, однак вони теж можуть призвести до великих руйнувань. Тож усіх українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та бути обачними. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».